Вітаю, з вами Чорновол. Андрій Чорновол. У шоу-бізі немає артистів, які не мріють потрапити до хіт-параду «Червона рута» від Руського радіо України. Співаки та співачки для цього записують хітові пісні та знімають дорогі кліпи. Адже знають, тут лише найкращі. Кому сьогодні вдалося потрапити до п'ятірки обраних, зараз побачите. П'яту позицію виборола Альоша. Співачка й досі пам'ятає свій перший гонорар, який отримала у 15 років. Тоді вона займалась у вокальній студії і їздила з концертами по Запорізькій області. За перший виступ красуні заплатили 120 гривень. Зараз нулів у гонорарах Альоші значно більше. Музику вона вважає своїм життям. А от зіркових тусовок уникає. У мами двох синів на це не лишається ані сил, ані бажань. Таяна – дівчина успішна, але заради успіху їй доводиться жертвувати особистим життям. На нього у співачки просто не лишається часу. Вона із головою в роботі. Останній тиждень Таяна готувала пісню для відбору на Євробачення.
Її нове творіння називається «Леля». У мережі вже навіть є відео зі студії. На ньому зафіксовано, як артистка записує цю пісню. У хіт-параді «Червона рута» подивимось кліп «Шкода». Наша кімната пахне тобою і моїми віршами. Я написала їх, коли ти пішов. Тепер вони стали піснями. Дякую тобі, моє натхнення. Зразу на третій поверх злетіла новинка чарту. Це кліп «Як жити без тебе».
Його відзняв брутальний рокер. Мабуть, так тепер варто називати Олега Винника. Нещодавно він постав перед шанувальницями у незвичному образі. Шкіряній куртці, темних окулярах і з гітарою. А ще запросив їх на справжній рок-концерт. Аби потрапити туди, достатньо переглянути нове відео артиста. Прожити на хлібі й воді, в пустелі чи горах, віддавшись меті, без гаджетів, кави, комфорту, тепла, без трендових лахів, без кола і двора. Але як я зміг би жити без тебе? Скажи, як я зміг би жити без тебе? Тамерлан і Альона сьогодні забирають срібну нагороду. Учасники нео-R&B гурту готові до нових звершень, адже добре відпочили в Дубаї. Тамерлан там захоплювався найбільшими будівлями у світі. Альона ж засмагала і постила сексуальні фотографії в купальниках. Вона також розкрила секрет своєї розкішної фігури. Омар Халієва дотримується суворого режиму харчування
і багато плаває у басейні. Друге місце – кліп «Поко-покохай». Верхівці чарту – дівчина, яка вважає себе абсолютно щасливою – це М'ята. Вона із дитинства хотіла виступати на великій сцені, і їй вдалося реалізувати цю рожеву мрію. Мабуть, тому М'ята завжди сяє та вигляд має бездоганний. До речі, вона надає перевагу природній красі і ніколи не зловживає косметикою. А якщо й робить макіяж вранці, то витрачає на нього не більше 20 хвилин. Дивимось кліп просто так. Не отпускай.
любиш, не любиш, віриш, не віриш, а я люблю. Вітаю, М'яту, із перемогою у хіт-параді «Червона рута» від Руського радіо «Україна». Її відео «Просто так» отримало найбільше ваших голосів на сайті «Русрадіо.UA». Чи вдасться співачці втримати лідерство, розповім за тиждень. Призначаю вам зустріч наступної неділі о 10.30 на М1. А зараз я мушу йти. З вами був Чорновол, Андрій Чорновол. Побачимось!